Сьогодні гість нашої програми – Олександр Нягу, матрос-сапер 18-го батальйону 35-ї бригади морської піхоти. Олександр, я вас вітаю. Дякую, що прийшли поділитись своєю історією з нами. Олександр, розкажіть, будь ласка, ким ви були в мирному житті? На даний момент я бармен. Так, навчався у Криму, в Сімферополі. У 2012 році закінчив навчання. А до того моменту я навчався, закінчив Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича на програміста. Так, по професії я не пішов нікуди, але от більше це спілкування з людьми і оце от більше таке до людей. І мені це дуже сподобалось, ця професія, я її обрав і далі працюю так само, в ній розвиваюся. За 10 років моєї праці за баром я оволодів мистецтвом флерінгу, що мені так дуже симпатизує, що я дуже це люблю, це діло. І зараз створив з напарником Сашою Ковалем свою власну компанію, профбар-шоу називається. Це ми виконуємо виїзні різні бармен-шоу на весіллях, на днях народженнях, корпоративах, виїзна барна стойка, все як має бути. І робимо бармен-шоу на весіллях. Це таке заняття дуже далеке від військової справи. Я ніколи не зв'язував себе з якоюсь військовою професією там чи що. У мене там в військовому квитку пише там, що циферки, я перед відправкою прочитав там 600-543, то це від моєї технічної спеціальності, що я закінчив на програміста, оператор комп'ютерного набору, щось типу того. Як пройшло ваше 24 лютого? 23 числа я ліг пізно, але вже там з пів четвертої мені в телеграмі там друг мене додав і йшли смски, щось туди-сюди. Я не звертав уваги, я просто спав. І мене вже телефонному режимі розбудила людина і каже, що Саня, війна. Які були ваші відчуття в той момент? Не розпереживався, війна, поняв. І пішов в банк, зняв денег, щоб налічка була. В аптеку зайшов, там основні там ліки взяв, щоб просто були в аптечці. Чекав, що цей день принесе. Бо я ж ще ж працюю, я ж в барці працюю на барі. А ви планували якимось чином вступити до лав ЗСУ? Чи це взагалі раптово відбулося? На другий день. Я вже ж просто бачив, що це напали і ображають нашу неньку. Я вже на другий день хотів йти в воєнкомат, військомат. Але була дуже велика черга. Але були ще свої незавершені справи, які я ж теж працівник. Бар закривався, треба було консервувати бари. Була така робота. І в мене друзі є, які вони по контракту служили в 2014-2015 роках, які на сході воювали. Вони каже, підійди до цього питання трохи з холодною головою, щоб не так згоряча. Я кажу, не питання. Кажуть, прийде. Повістка або що, то я все одно буду йти захищати, бо, на мою думку, це обов'язок кожного громадянина, щоб захищати і боронити свою державу і весь народ український. 8 березня ввечері, десь пів на дев'ятої, мені позвонили з військомату, там представились і кажуть, у нього Олександр,
щоб завтра ви були зранку вже в військкоматі, вже зібраний там з речами, це все. Я кажу, ну окей, поклав трубку, перезвоню через півгодини. Кажу, я обучаюся, але ну, дайте хоч добу, щоб зібратись, бо ви мені дзвоните зараз пів дев'ятої, а це комендантська година, де я це зараз, ну, ще щось зможу зібрати. Вони кажуть, добре, ти записала мене на 10 число. Та я вже тако з торбами, в мене там три торби було, там я вже все. Ну, мої друзі, яку знали, що от, ну, мені повістка прийшла. Хто спальник приніс, хто берці, там, термухи, ну, аптечку, ну, аптечку там з цими з обізболюючими якимись, та, вона до сих пор десь є, так і не використав. Оділи просто максимально. І що, я пішов 10-го, а то виявилось, що медкомісія, я її пройшов, ну, все нормально. І 11 числа вже була відправка вже на службу. То у нас от новобранців от було в військкоматі, чоловік може 22, десь так. Але дуже багато було переселенців, які повідправляли свої сім'ї, ну, з дітьми за кордон, а самі ставали на облік у військкомат. Ну і виходить, теж вони задню не давали, ну, типу, вони знають, що треба боронити, там, ну, теж це їхній дім, ну, захищати. Казали, що будете в теробороні, ну, тут в Чернівцях об'єкти охороняти, ну, так. Але всі, всі поголовно, ну, от чоловіки, у нас не було військового досвіду, ми не служили строкову службу. І вони кажуть, щоб ми мали якісь представлення володіння зброєю, там, і базу, то потрібно було їхати і вчитись цей, у Львів, на полігон. І там за 9 днів ускорений курс ти проходиш. І, ну, нас відправили туди. 12-го ми туди приїхали, але там взагалі історія. Щоб бути тут, так само, якби в теробороні, то треба було в стрілкотню, ну, типу, щоб зі стрілками. Але нас тако вишукували і питалось, цей, хто там є механіки, хто там трактористи, там, ну, це от, там когось повідбирали, а потім кажуть, а хто, ну, типу, кухарі, манького. Каже, а хто може офіціанти, бармени? Каже, ну, я бармен. Каже, ну, виходь. Типу, я вийшов. І що мені приємно було, бо от ми там здружились так от. Я розумів, що потрібно брати якось це все докупи і гуртувати. Ну, я якби місцевий там, ну, це от. І я маю, ну, представлення, бо у мене ж друзі, що були контрактниками, я дуже багато, ну, чув, і що це таке, що це за справа, і до цього відносився іменно з повною відповідальністю. Це не якісь гульки там чи що, ну, типу, треба серйозно. І нічого, ми там в сигналі создали групу спецпідрозділ ЗСУ. Ну, типу, там. І ми таке, щоб ми між собою були, щоб якщо хтось щось каже, там, да, ну, з якась об'ява чи що, може хтось там наперекур пішов, щоб ми там писали в групі тут, там кудись підходити, це ось, щоб ми так друг за дружкою ми хоча б слідкували там за речами. Ну, от ми не знали, куди нас типу, закинуть. Ну, типу, ніхто не знав. Та от це ми виїхали у Львів, і що от тоді, коли нас построїли на плацу, і я кажу, що я бармен, я такий крок вперед став, а там, ну, там рекомендували нам, щоб треба наоборот бути стрілком, бо це ж назад сюди типу, відправлять, ну, типу, якби, як планувалося. Ну, я вийшов. І так мені сподобалось, ну, що от чотири, ну, що, ну, мужика, от теж побратима, ті мої перші, що вони за мною пішли. Ну, такі, та, і що? І нас оприділили в роту забезпечення. Оформили, і вже ми лягаємо, ну, якби, от вже спати вже в казармі. І зранку мали почати ті наші навчання. Ну, перший день. Ми тоді проснулись десь, хто в 5 ранку, хто там в 5.20, от, хтось всі рано тоді проснулися. Умилися і на це, і було це як построєння, ну, на цьому, на плацу. А ми вийшли ще на перекур, кажуть, йдемо на перекур, типу, без 20, типу, 6. Вийшли,
То темно було, темно, теж березень місяць. І чую, я так чую, так вдалекі, типу, такий гуп. Ну, щось іменно, щось зірвалося. А він каже, що це таке? Я кажу, та тут ж полігони, тут ж тренуються, це каже. Він каже, ти який? В якій годині? Ну, типу, щось це не то. І тут уже засвічує, коротше, ми бачимо, вона тако пролітає, типу, засвічує одну ракету, ну, засвічують і одну збивають. І, ну, той день, ну, що в той ранок 8 ракет прилетіло от туди, в полігон. Ми не знаємо, що робити. Тобто, так, народу уйма. Ну, там десь, я не можу порахувати, скільки там було, 4-5 тисяч чоловік. Куди, що, ми, ну, коротше, тікали. І от ззаді нас, десь, я знаю, може, в метрах, може, в 400, там, ну, стояли ангари, типу, з технікою. І туди ракета одна це прилетіла, це тако на очах, ми на землю, осколки почали летіти, це, от, там поранені теж були, наче, ну, вікна всі повилітали, це, от, ми, коротше, в ліс, коротше, побігли, там, типу, це, от, переховувались, можна так сказати. Я своїх знайшов через півтора години, взагалі, ну, типу, як ми отако, ніхто не знає, що, куди, отако толпою, то хоп, присіли, ну, типу, чуємо, що летить. Такий звук, упали, бах. І, ну, там от на тій території, де я був, там три ракети, ну, туди прилетіло. Це ми зібралися нас там, оцих нових мобілізованих окремо тримали. А хто поїхав зразу вже з палатками. Ми там грузили, там навіть в Урали, там, ну, ці палатки військові. І потім вже нас на вечір вже забрали туди в ліс, і ми все-таки в палатках не лишилися. Нас вже була телеграма, що вже, ну, куди відправляють. Ми тоді не знали, куди. А ми, коли от з мужиками підходили до нашого майора, то ми просили завжди, ну, уже будь-куди, якщо нас кидають, але щоб нас разом, там нас 5 чоловік, щоб нас разом, ну, щоб не розділяли. Він каже, ну, я вас почув, добре, ну, і так вийшло. От 20 чоловік сказали, там, готуйтеся, і там в другій ночі буде відправка, це от, ну, добре. Ми там поки пішли там тим лісом, чекали відправку в четвертій, до четвертої ранку, а то мороз. То мороз на вулиці, ну, типу. А там люди, ну, в кросовках, ну, то всі, типу, це. Добре, я там в берцах, я собі там тірмухи брав, запасні теплі речі. Я собі 2 комплекти брав, і ще брав по максимуму, і ще може комусь пригодиться. І це точно, це я з цим не прогадав, взагалі ідеально. І вже нас там вже привезли там на вокзал, ну, де точка була відправки, дуже великий такий цей поїзд стояв. І там, виходить, нас протримали десь до 8-ї години, ми ж в 8-й ранку чи пів 9-ї в поїзд сіли, а відправилися аж в перші дня. І потім вже, ну, рушив вже потяг, ми не знали, куди що. Потім ми узнали, що половина їде на Одесу, а половина їде на Краматорськ. Але нас оце от 20 чоловік привезли на вокзал. Ну, і приходили, а там військові, ну, а там ж куча теж людей, куча, взагалі. Хто у вас тут старший? Ну, а у нас ніхто не служив. Кажу, давайте, добре, я буду старшим. Та от одну добу я, можу сказати, був командиром, типу, от, ну, типу, взвода, да, там всякі 20 чоловік. Типа там телефони всіх переписував, ходив, все це узнавав, типу, ну, типу, щоб з ким зв'язок був, ну, все, взяв під контроль. А потім нас вже привезли в Одесу, і там вже було сортування вже по батальйон. Ну, куди ще? Нас всіх завезли там, де базується бригада. Ну, там ангар такий великий, ну, там чоловік, наверное, 500. Ми на бетоні, типу, спали 2 доби. Ну, типу, поки там оформлять, там туди-сюди. Ми там з картонок собі стелили, там знаходили щось під цей. Ну, щоб лягти спати. І мій спальник тоді підійшов, взагалі, так чітко було. Ну, чітко, відносно.
І просто казали там військові, що будуть приходити там і зачитувати фамілії, і будуть брати і вже оформляти, ну, людей. Туди-сюди, туди-сюди. Тут тривога. Ну, повітряна тривога. Ми як вилітаємо від з ангара. Ну, типу, це от, і там, ну, що ховатись. А там були вже, що два дні, три дні вже мужики, які вже оформлені цей, але ще відправки нема. Там, типу, живуть вже там десь під стіночкою. Вони кажуть, вони просто обалділи, як ми швидко відти вилетіли. Ну, бо нас навчила от, оця тривога. Як ваша родина відреагувала на ваше бажання вступити до лав ЗСУ? А що відреагувала? Ну, багато взагалі, хто дізнався, що я пішов, це вже, я таке в інстаграмі вів свою цей, сторінку і історію, бо там багато по телефону і не розмовляти, бо то ж і прослушки, і там наражати, ну, просто викладав там, типу, сторіс там або фото, то багато так, ну, типу, дізналось. А, ну, мама, ну, позвонив, сказав, мам, я йду, все. Мама тоді, бо на даний момент тоді за кордоном. Ну, типу, все. Каже, благословила. Каже, дивись там, типу, тільки повернись, типу, ну, щоб цілий здоровий, це от. А я взяв ложку, типу, з дому. Таку, кажу, мам, я взяв ложку, типу, я привезу, типу, домой. Типу. Каже, ну дивись обов'язково. Там історія про ложку, це взагалі. Я бармен. Я вмісто цього котілка, ну, оцей. Там треба було котілок з собою мати, куди мати насипати їсти, і йти звідти польовий, типу, це. А я думаю, що це взяти? Та я взяв шейкер. Шейкер і сміс, типу, з собою. Типу, знаєш, ну я люблю цю справу. І закинув з собою, виручало, я там і суп їв, і я там все їв, типу, звідти. Ну, як казалось, дуже чітка штука. Там історія про шейкер, там ще теж. Потерявся я на четвертий день після атаки його знайшов. Ну, типу, ну, взагалі там історія. Ну, то ще зараз до неї ще йти. І ми це от в Дачному. Хлопців викликають, там це от, вже перебралися. Один я, виходить, з нашої, ну, типу, банди, ну, типу, отакі, ну, типу, ще нікуди не пришити, нічого не це не зрозуміло. Прийшов там один військовий, якийсь майор, і каже, так, мужики, зачитав список цих хвороб, які не підходять, бо каже, що важко це все, ну, щоб не бути абузою. Знаєш, він там зачитав, там така черга стала, ну, типу, щоб всі там, хто хромі, бо тоді брали, ну, по гарячості дуже багато, да, дуже багато. І я думаю, та що я буду стояти в черзі? Та лишаю, типу, знаєш, ну, собі там чілюсь, там це от. Лишилось троє людей, типу, буквально от переді мною. Вже стою, типу, це і чую нягу, там речі, документи і на вихід. Чи вийшов теж автобусик на цей. Пішов військовий квит, ну, типу, мій білет зі мною, мені оформили тут військомат. І все, відправили вже в батальйон. Получається, що оця ж наша от, група, ну, банда, типу, яку ми типу, сформували, да, вже, ну, типу, окремо. Ну, і думаю, ого, я один, типу, їду. Куди? Та їду. І вже приїхав, вже на ППД там своєї частини. Не буду зараз казати, типу, де, це ж, типу, конспірологія. Так. І виходить, що вже не оформляли мене, типу, там, як, ну, рота забезпечення чи що. А вже дивилися, вже, от, як військова, ну, професія, там ж в мене, типу, там пише там, оператор комп'ютерного набору, але це як технічний якийсь, як його напрямок, щось такий, ну, то поділили в сапери. Сапер, от, і все. Ну і все, ти от приїхали туди, нас оділи, все видали, ну, крім зброї, ми добу там були, дві, ну, там на цій частині, і потім нас вже, як він казав, на передову. Я думаю, куди, що це? А ми два місяці тримали берег моря, ну, оборонні ці, не споруди, а оборонні рубежі робили. Бо була загроза висадки десанта там морського, і плюс ще Москва плавала.
тоді. Ну, типу, і ми тримали там певну ділянку берега моря. Моря, наш батальйон. Я попав це в інженерно-саперський взвод. А ті, хто напередку, там є там перша рота, друга, теж в батальйоні там до 700 чоловік, 600, ну, типу. А ми були там десь візюки жили, ну, типу, там базувалися. Ну, а сапером вам стати запропонували, чи це було ваше бажання? Ні, такого, форму, сапер. Я шутив, типу, з цього. Бармен, морпех, сапер, да, щось типу таке. Але, та й все, там ми вже знайомились вже з моїм взводом, вже там вже жили, ми так в заброшці, типу, виходить, жили. Собі от вже самі облаштовували, там буржуйки були, облаштовували наші, я знаю, хороми, там, де ми типу, жили ці два місяці. Ну, було типу, холодновато, але що? Були навчання, а вже там на місці вже видали зброю, вже все, вже, що ти вже ходив з нею вже скрізь і всюди, ну, вже звикав до цього. І, виходить, приходилось мені так, що вчитись все на ходу. Там, типу, з навчанням не вийшло, ну, типу, ти все в цьому, типу, ракурс. І у нас був сертифікований сапер, він нам викладав декілька занять, але на той момент яка штука, що ми готувалися більше до оборонних дій. Да, ми там їхали, там робили мінні загородження, там ну, хлопцям просто показували, як, ну, що потрібно зробити, і все, ми там затавлювали. А далі їхали там дерева пиляти, ну, щоб типу, десь копати, ну, що виконувати типу, от інженерні різні такі ці завдання. Наряди. Наряди – то взагалі історія. Ну, типу, то практично я, ну, я кожен день, я вже був, ну, типу, там, через день в нарядах, ну, це точно. Да, бо то тако, ну, важкувато з непривички там по 3 години, по 4 стояти, ну, в броніку, там бронік, каска, магазин, автомат. Ну, незвично. Ну, вам от як людині, яка далека від військової справи, яка не проходила службу в армії, чому було найважче вчитись? Там роботи було всім з головою. Найважче – це може якась взаємодія, ну, всередині, бо то різний, я знаю, і вік, і як так, різнослої типу, людей, ну, що оце як поєднати. І це всі нові там якісь терміни, ну, то і там звернення. Це, ну, ловилося тільки так, то вроді ж там, ну, типу, з червоним закінчив, теж вроді не глупий. Ну, і цей. І ви з червоним дипломом закінчили чи так? Так, так. Ну, програмування. Технікум з червоним, а цей, ну, типу, хорошистом чи що. Бо я вже на останньому курсі вже. Я вже там був в своїй справі, якою займаюся. Так. Що найважче? Та це мабуть, що втягнутись, та я навіть не знаю, що саме найважче зараз. Просто зараз згадую, що найважче там напередку він було. Ну, типу, коли ти вже там в бойових діях, от ось то. А на початках, ну, мені нормально все йшло. Ну, типу, да. Навчання десь було, що це просто мало практики було. Ну, що, наприклад, да, я сапер, але ну, в чому заключалось теж на фішка, що як помічник сапера, бо є сертифіковані спеціально на цей, ну, бо такого піти дають там чи розміновувати, чи що, ну, я не знаю, якщо мене цьому там, ну, не вчили, то, типу, там ще є курс, проходять по 2 тижні, ну, там є спеціальні місця, де вчать, і тут так і так, живемо. Ложка була постійно, ну, типу, наша, типу, оця кімната, оця велика, ну, стіл, ми вже все вже там, хто що собі там вже докупляв. І ложка постійно була в цьому. На столі, ну, типу, там, де всі ложки.
Всі їли там цю ват. І вже виїзд, вже збори на цей, на передок. Це ми виїхали 12 травня з Одеської області і вже їхали на Херсонський напрямок, з Миколаївської, області. І тут збираюсь туди-сюди, нема ложки. Я думаю, капець, Мамі пообіцяли. Так, да, і нема ложки. Там щось трошки розстроївся, думаю, так, значить так має бути. Поїхали ми вже сюди, ми там були, спочатку стояли в одному місці, трошки далі, як друга лінія від фронту, а потім вже 26 числа у нас певні ж задачі у кожного ж підрозділу, певні задачі. Ми там колоною виїжджали, мене прикомандирували. У нас було 8 саперів, 2 сертифікованих, одного ще нам додавали. Двох оформили в ДШР. Це якби по уставу має бути в ДШР, щоб був там сапер. Тьому оформили в другу роту, а мене оформили, що я можу їхати з першою ротою, як по документах. А вони так собі рішили, бо я хорошо там щось вчився, знав там теорію там писав. Я думаю, ого, ти що, це може треба було вчитись? Бо всі толпою, ми ж привикли вже за 2 місяці, да? І було завдання. Ми цілий Урал чи що там, дерев напиляли. Це спеціально там для переїзду. Це залізничної колії, коли танчики проїжджають, щоб могли нормально проїжджати. Це от така задача перед нашим взводом стояла. Ого, там взагалі, це ми колоною йдемо у наступ, ніч. Там не знаю, якісь історії різні були. І нас почали обстрілювати вже ці саушки. Ворожі. Там вже перші 300 були. А я їхав тоді в Буханки. Получається, мене мали були з цієї машини пересадити туди в ту роту, з якої маю їхати. А ми такі і не зустрілися, ми просто колоною їхали. А я їхав в цій військовій Буханці, в якій потім поранених получається возять. І нас пересадили. А от весь наш взвод там, шишарик, така машина є, 12 чоловік їхали за нами. Колону розвертають по частях, бо прильоти. Це все. Щоб не розбили всю колону і все. І щоб живі, лишились. Ми пересадили, нас четверо там їхало в цій Буханці, туди, до цієї толпи. У нас там вже 16 чоловік. Ото все з сумками, їдемо, як уже їдемо, і нас вже прикомандирували. Просто така задача стояла, що ми цим шишариком їздимо з цією Буханкою, щоб поранених ми возимо, а ми як прикриття. На випадок, якщо якась засада, що ми виходимо, і захищаємо. Або атакуємо, така штука. В бій. Нас возять, і в 6-й ранку нас привозять. Це вже можу говорити, бо це вже сталося, це вже давно було. В 6-й ранку 27-го числа привезли нас там під Мурахівку, а річка Інгулець іде. Це якраз вона межує, якраз між дві різні області, Миколаївська і Херсонська. Це ми йшли в наступ, виходить, наш батальйон. Нас висадили, бо потрібно було цей шишарик кудись там возити. Нас такого, поляна, посадка. Вийшли, там щось таке, почали щось перекусувати. І там в мене, походу, в шишаріку потерявся мій шейкер, бо я це маленький взяв собі, бо думав, може, чай там, щоб було з собою желізне цей. Бо нам до цього сказали, щоб ми не брали там ні спальники, нічого, бо ми їдемо на 3 дні на операцію, а потім повернемося. Три дні. Рюкзаки ці, що туди спорядження, це все це склали. Карімати.
нас висадили. І ми сидимо, ну, типу, почати під деревом. А там же абехи їздять, це типу ці бойова машина піхоти, що з гусениць. То в одну сторону назад, типу там. А потім та все, йдемо в атаку. Ну що, і такого одна, друга, третя. І це і стояли там, я знаю, якісь офіцери. Ну, просто так от на дорозі там, ну, кажу, хто? Кажу, та ми от такі-такі-то. Каже, та що, от сідайте в мотилигу, та йдіть теж в наступ. Ну, а це така військово-медична мотилига. Та ми 15 чоловік, нас тут, ну, 16 залази, хто зверху, хто всередину. І їдемо, типу, в наступ. А ми своїх, а немає зв'язку. От що саме головне, з нашим, типу, з тим взводом, тою частиною, яка робила то завдання, у нас нема зв'язку, бо нам казали, ні телефони не брати, ну нічого, бо там все там реп працює і пілінгується, ну, щоб, бо там, як вияснилось, там по сигналам, ну там прильоти просто ну, були там сильніші. І нас от в цей висадили вже от в Мурахівці. Да. Великі Артакова. І вже і ми чули, що має бути понтонна переправа. І там нас, ну, типу, якось головний інженер нашої служби казав, що я там маю бути, і, ну, ще перед операцією. Та ми думаємо, то, значить, йдемо туди і через Інгулець, там по полю, десь може кілометр півтора, і до лісу, щоб дійти. А в нас своєї машини ж нема. Ну, і ми пішки. Там такі обстріли, там вообще, там такі, вообще, ми десь минут, да, хвилин 40 сиділи та Тьома взяв на себе командування, ну, типу, получається, там Артем Кардівар. І, ну, взяв, щоб наш взвод, типу, командувати. Каже, ну що, збираємося та йдемо туди шукати, типу, наших. Бо там, виходить, декілька, ну, заходила бригада, да, а різні ж батальйони. Не розберіха, взагалі, просто, ну, все, ти... Жесть. Вічно прильоти, касети, там, ну, мінометні, коротше, ці всі, типу, обстріли, ну, взагалі, жесть. І йдемо пішком туди. І ми оце от поки переправились, ну, перейшли цю пішком, дійшли там до лісу. Я думаю, ну, може зараз десь може година, там може четверта, там оце. Я дивлюсь на годину, там тільки 10-та ранку. І я йой, думаю, це вообще. І тут 10 минут ми такі, ну, перекурчик, типу, і, ну, бехи вже ж там, типу, знаєш, і йдемо на зачистку, виходить, села. Типу, одна група сюди їде, там на бехах, сюди, туди. І кажуть, на штурм йдемо на зачистку. Ну, я вже, типу, скинув вже той рюкзак, просто в броні цей, кажуть, їдемо, що? Ну, треба, ну, наказ, не питання. Лишились просто там з нашими речами, там 6 чоловік, просто люди, теж, не то, що в возрасті, да? Ну, комусь важко, там, ну, типу... Різний рівень фізичної підготовки. Так, різний рівень фізичної підготовки, і, ну, вони лишилися, ми там, ну, сіли та й поїхали. То от ми їхали з другою ротою, там, на цей зачистку. То от там познайомився, я не пам'ятаю, як його звати, що біля мене сидів. Він каже, ви хто, типу? А я говорю, це сапер. Він каже, а що ви тут робите? Ну, що, виходить, у кожного підрозділу є свої задачі, ну, типу, і кому що навчались. Бо, виходить, два місяці пацани там були, вони катались, стріляли, ну, типу, тактику, ну, це все відпрацьовували. А ми, ну, типу, свою справу там. Щось по мінах, інженерні якісь справи, ну, типу, щоб таке. А чого ви тут? Кажете, ну, ви красавчики. Ну, поїхали, там вже нас вів Орлан. Є відео, кстати, знайшлось. Беху останню артилерію підірвали. Ми виходить, а ми на броні їхали всі. Ну, такі собі на парадці їдемо. Ну, типу. Ну, типу, виходить, поспригували і в ліс пішли. Ну, прильоти починаються туди-сюди. Там думаємо займати, ну, позицію, але бачимо, що
нема що. Просто прильоти. Нам команда поступила, щоб відходити на позиції там, де от ми перед лісом стоїмо. Ну, не знаю, може кілометр, може 4 хороших, 5, ну, типу, треба вертатись. Ну, типу, отако лісом, купа розтяжок, купа це все. Ну, треба суто, ми ходили по, цей, по дорогам, по тропам, який танчик, може, проклав. Ну, що безпечно працював. І це от, ну, пішком йшли, йшли, йшли. Ну, і дійшли до наших. Десь це вже було 2 година дня. Ну, і почнемо окапуватись. Що ти ж, війна тут тулять, ну, треба ж десь собі мати як, укриття. Копаємо, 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 копаємо. Там ще тоді комбат наш, кабан був живий. То він наказ дав, каже, ну, окапуйтесь тоді, ребят. Ну, окапуються, окапуються. Бачимо десь п'ятій вечора. Ну, одна беха вже. Друга. Ну, типу, це так. Кажуть, команда, типу, що відходимо назад. Ну, типу, виходить, що. Бо стріляють по нам, типу, з 3 напрямків. Виходить, ми були на позиціях цих, що вони просто полишали все. Ну, вони полишали документи, вони полишали сімки. Там були, кстати, до речі, заходили білоруси наші. Ну, типу, ми разом з ними типу, зустрілися там. Типу, теж оцем Василів, вони теж на зачистку допомагали нам. Ну, я думаю, ого, круто. Кажу, ви хто такі? А він говорить, прості за нашого батька. Ну, типу, того, такі розмальовані, такі перці, іменно, вообще, ну, красавчики. Получається, от тоді, ну, вже кажу, що відходимо, ми отако. Візьміть нас, і ми тако під'їжджають теж беха, ми тако всі запригуємо. Чи хто що, що за що тримається, все отако одною рукою, що як. І от ну, їдемо вже на більш безпечнішу там, ну, позицію, там, виходить, кілометрів може 15-20, ну, типу, від лінії фронту. Щоб перегрупуватись, щоб батальйон якось, ну, типу, докупи, типу, зібрався. І тоді ми вже вийшли на зв'язок, вже, типу, позвонив нашому командиру, типу, що це вот, він каже, а що ви там були, ви там не мали бути. Коротше, така жесть. Самий довгий, типу, цей день в житті у мене був тоді. Слава Богу, одну з наших всі цілі були. Да. От. А далі, ну, виходить, що операція на 3 дні затягнулась. От, хлопці до сих пір там, скільки це 4,5 місяці, ми от, ну, на фронті, на передку. Типа нуль, і виходить, вже ж, ну, 3,5 місяці моїх, ну, типа, що були, то якісь були ж операції відвоювати там, ну, землю, там, щоб фронт, типа, сунути. То от таких от. Да. А потім вже, ну, різні. Прийшов до нас новий командир, молодий. Ромчик, 21 рік хлопчині. Я за цим командиром, ну, готовий йти, ну, тоді був йти виконувати будь-які задачі, це все, бо він нам і пояснював, він нам і тактичну медицину типу, пояснив дуже круто. І він фахівець, він випускник, ну, він сам, ну, офіцер, і закінчував там що-то, я не пам'ятаю зараз. Ну, що іменно сапер, що такий смишльоний. І з ними вже їхали вже на штурм, це вже 29 серпня на Білогорку. Уже зміною іскателя, вже, ну, всі діла, це то, що от мій підрозділ. У нас четверо поїхало з нашого взвода, і до нас прикомандирували ще з 35-ї бригади ще саперів. Ми погрузились, поїхали туди на позиції і вже. Першу ніч був на позиції, там вже все, там вже війна, там вже стріляють, там вже все це от, переночували. Другу ми вже типу, маневр зробили там на другу точку, там пішли, теж дуже багато розбитої техніки, там спаленої було. І командир каже, Бересаня це міноіскатель, іди, там є дорога, виходить, щоб я провіряв, чи нема темок, типу, це як його, протитанкові міни. Та я понаходив такі железяки, там, ну, щупом ходив, це, от, там опять обстріл,
туди-сюди. Він каже, назад, в окоп, я в окоп. Ми там вже переночували ту же ночку, там і танчики були, там вже все. Потім нас передисли, ну, якби цей, перегрупування там на другу точку. Ну, теж ми ж там, ну, просто цей. І от ми сидимо там, ну, в окопах. Отак я сижу, сидить Андрюха, допомагає мені цей патронить, бо в мене заржавіли, ну, в магазині були, бо ми там робили, коли переправу на річці, підривали берег, ну, там, щоб це запасний прохід був для транспорту, виходить, для військового. А я коли приїхав, то я не подивився, а то заржавілі, типу, цей. А то що, які мене з мене толк, якщо, блядь, заклини автомати і все. І ми це от перебираємо, і от в 8 метрах, отак от наверху, отак то дерево, розрив об дерево, об акацію, типу, снаряда. І тоді 25 поранених було. Ну, оця та спишка, оця от перед очима була. Типу, заглушило цього, тупо, блин, там крики, хто що цей, там хто надає першу допомогу, Андрюха каже, Саня, нога болить. Я такий дивлюсь, у нього тут починає текти, типу, кров. Кажу, давай турнікет. Я йому наклав турнікет, ну, затягнув. І добре, що були бехи рядом, там евакуація, то сюди. Мене трошки боліла там, ну, голова, там щось, нудота. Кажу, ну, типу, терпимо було. Типу, кого там евакуювали, кого що. І, виходить, ми ще ночували, я з нашого взводу, от Андрюха получив поранення, він ще й в живіт, оказується, там осколок прилетів, але, слава Богу, ну, живий, цілий. Через тиждень аж ми, ну, вийшов він на зв'язок. Задача бойова ще не була виконана до кінця. Ну, лишилося ще на позиціях, ну, типу, чекали подальших вказівок. Кого, ну, типу, встигли, там вивезли там, ну, додому, виходить. І вже на наступний день вже був такий, як не знаю, це сказати, плановий обстріл у них. Ну, типу, що вони знали деякі точки. Ну, типу, цей. І вже прилетіло вже в сусідній окоп, ну, мужика там розірвало, а мене вже накрило, типу, волною, добило, і вже командир бачив, а мене вже тошнило дуже капець, але, типу, я не рвав, голова боліла, дзвоніло все, типу, в ушах, типу, блін, це все. Він каже, чекаю евакуацію. Ну, чекав 2,5 години евакуацію, там ходив, бігав по цим всяких окопах, тож це все обстріли, це все ведуться. І приїхали, ну, бехат, евакуювали, і вже в берег Снігувати. З берег Сніговатого там вже на там укольчик, що поставили, чекали куди далі. І так от я поїхав, попав уже в Кропивницький, в обласну лікарню. Там лікування, там було 8 днів. І от, ну, кажуть, доля подарувала дуже гарних друзів, ну, подругу, яка, ну, допомогла мені, щоб наш військовий госпіталь, що тут Чернівецький, щоб міг взяти мене на лікування сюди, в Чернівці. Ну, і це. І мені ще лікар там допомогла, що з Кропивницького, ну, щоб ті документи підготувати. Мої друзі везли машини на схід, а назад вертались і через Кропивницький мене забрали там під розписку. І от я попав, ну, додому, і тут уже доліковуюсь в рідних стінах. І все це. Отже, Олександр, я вам дякую за вашу історію. Це був 4-й випуск програми «Історія воїнів». З вами була Софія Мелешко та гість нашої програми Олександр Нягу, матрос-сапер 18-го батальйону 35-ї бригади морської піхоти.